У футбольному календарі зимове міжсезоння окреме місце посідає меморіал Олега Макарова. Протягом двох тижнів команди змагалися за трофей імені видатного динамівського голкіпера. У фіналі цілком очікувано опинилися найбільш рейтингові учасники першолігові Чернігівська Десна і Колос з Ковалівки. Обидві команди знають, як це перемагати у цьому турнірі, та й саме протистояння, яке, звісно, розглядається у межах підготовки до нового сезону, все одно напрочуд принципове. Зрештою, завданням перемогти краще впоралися представники «Колоса». Охранчук відкрив рахунок, Задоя подвоїв, ну а Вадим Мілько поставив остаточну переможну крапку 3-0. «Колос» з Ковалівки знову перемагає на меморіалі видатного динамівського голкіпера, якого шанують багато поколінь футбольних вболівальників, Олега Макарова. Це була все одно принципіальна гра. Там, турнір зимний, підготовка, не підготовка. Не буває такого, щоб хотілося проіграти. Ну, ви бачили, що ми не готувалися там побіждати, грали по тайму з змішаними составами, так що було все довірено поучаствовать в фіналі. Ребята молодці. Неприємно проігрувати навіть товариські матчі. А сьогодні такий полуофіційний, можна сказати, був матч, фінал все-таки. Поэтому проигрывать всегда неприятно. Конечно же, светлая память Олега Александровича Макарова. Мы всегда помним и чтим его успехи за «Динамо Киев», за украинский футбол. И уверен, что как раз память о легендарных наших футболистах должна передаваться будущим поколениям.